Ганна Городова, яка працювала на підприємстві прибиральницею на півставки, каже, звільнилася сама, бо за три місяці 2018 року не отримала платню. За три місяці це приблизно десь до 3000. Працівник Андрій Маційський каже, йому також не виплатили зарплату за кілька місяців минулого та цього року. За пів липня він віддав зарплату, деяким людям віддав всю. Тим людям віддав, яким сказав, що які нікуди не ходять, і які до мене ходили і просили зарплату. А до нас сказав, що ви не ходили і не попросили в мене. На акцію протестувальники запросили директора підприємства Сергія Кириченка, який прибув і повідомив, борги із зарплати на підприємстві складають 251 тисячу гривень. Крім того, є борги і за іншими платежами. Я старався з самого початку своєї роботи виплачувати заробітну плату, хай десь трошечки з затримкою, там який тиждень-два, але все гірше і гірше, бо в нас виробництво по великому рахунку є збитковим. Я вже неодноразово звертався до усі органи, і в наше центральне правління, і до міської ради з проханням надати нам підтримку щодо погашення, в першу чергу, заборгованості заробітної плати. Але на сьогодні такого механізму законодавством, як надання компенсації на невиплачену заробітну плату, не передбачено. Зі слів Сергія Кириченка, підприємство виробництва картонних тек та швидкошивачів працює в збиток на 57%, а особисто він у важких психологічних умовах. Працівники, теперішні і колишні, звернулися до відділення служби посередництва і примирення в області. Заступниця начальника служби Сніжана Паюк каже, конфлікт можна вирішити мирно. Якщо адміністрація підприємства піде на зустріч і таким чином будуть певні домовленості, ну, почергова оплата, можлива навіть помісячна оплата, відповідні графіки встановлення погашення заборгованості можуть бути розроблені. Сергій Кириченко каже, погоджується на мирний діалог. Нагадаю, директор Сергій Кириченко очолив підприємство в минулому році. З його слів, борги з усіх виплат складали приблизно півмільйона гривень. Він скоротив до 3 днів робочий тиждень, звільнив кількох працівників та не виплатив зарплату за деякі місяці минулого та цього року. Про це каже працівниця підприємства Олена Серветник. За її словами, у липні 2019-го працівники влаштували сидячий мітинг у коридорі підприємства на вулиці Будівельників та всю ніч чатували, аби директор не увійшов в робочий кабінет. Світлана Поробок, Андрій Гуменний. Новини на Суспільному. Хмельницький.